Доброго ранку. В студії Оксана Туз. Водій Вазівки не впорався із керуванням і протаранив паркан на вулиці Поповича у Рівному. Це сталося вчора ввечері. За повідомленням речника Нацполіції області Антона Крука, ніхто не постраждав. Водія, який отримав незначні травми обличчя, повезли на освідування. За попередніми ознаками, він був тверезий. Двох пасажирів, які були в стані алкогольного сп'яніння, забрали у міський відділок поліції, де склали адмінпротокол за розпивання алкогольних напоїв у невстановленому місці. Раніше не було, нітки не було, що на це поставили літом. Раніше не було, як то було, за 8 років не було нічого, а це за 2 тижні, 3 вересня. Вчора вибили так, машину вніку на них і розрізали сварки забору, розрізали машину, витягали. Зробили розмітку, оце тут, я не знаю, чи вона правильна, чи неправильна. Поставили цей знак прямо у вікно, хто на нього бачить, це спили тоді цей стовп, і оце кусок заборона. Хто його бачить, коли всі знаки йдуть у вікно. Проект програми озеленення Рівного встигають розробити у визначений термін. Це підтвердив голова постійної комісії з питань міського господарства Рівнеради Назарій Поліщук. Проект оприлюднять в перші дні листопада і після 20 передбачених законодавством днів розглянуть на комісіях. Таким чином на сесію його винесуть до кінця року. Вчора відбулося завершальне обговорення за участі урбаністів з Києва та Львова. На думку начальниці відділу урбаністики Львівського інституту просторового розвитку Олександри Сладкової, він не враховував половину запропонованих на попередніх нарадах заходів. Скажімо, обрізання гілок дерев не більше чверті об'єму крони та розробку 10-річного бюджетного плану їх заміни. А ще вона запропонувала спершу втілити заходи в межах однієї локації, аби вивчити потреби при їх масштабуванні на ціле місто. Велика зона дії проєкту, та, що це є від вулиця Небесної Сотні, набережна, ну, вулиця Набережна, Литовська, князя Володимира, Островського і вулиця Соборна. Там є просто там території різних типів, з ними всіма можна працювати, і це насправді дуже невелика ділянка, але дуже видимо в місті, що там і знаходиться і вокзал, там є і набережна, там є і лікарні, є навчальні заклади, є школи, садки. Нагадаємо, рішення про створення програми озеленення прийняли депутати на сесії Рівнради 30 серпня. Відтоді проект спільно розробляли представники ініціативи «Сад історій», об'єднання Ради реформ Рівного, екологічного центру ПДМ та управління ЖКГ. Присутній на обговоренні представник від останнього Сергій Боровець коментувати нові пропозиції не забажав. Пояснив, йому слід вивчити, чи такі заходи не суперечать затвердженим нормативам. Голова постійної комісії з питань міського господарства Рівнеради Назарій Поліщук за умови прийняття програми очікує на покращення ситуації з деревами і кущами в Рівному. На 10% в Рівненській області зросла минулого тижня кількість хворих на грип та ГРВІ у порівнянні з попереднім. Як повідомив завідувач відділу епіднагляду обласного лабораторного центру Віктор Мороз, минулого тижня занедужали 5700 людей. Найбільше хворих – у Дубровицькому та Радивилівському районах. Майже 80% хворих – це діти. 170 осіб минулого тижня було госпіталізовано. Найбільш такий час, щоб робити щеплення проти грипу. Тим більше вакцини зараз є в аптечній мережі, в достатній кількості першочергового захисту від грипу. Тобто це ті, які мають хронічні захворювання, зокрема серцево-судинної, дихальної системи, обміну речовин, а також вагітні і особи 60 років і старше, літні люди. Так само і діти до 5 років, бо вони важче приносять. І групи епідризику – це ті, які породу своєї роботи спілкуються з великою кількістю людей. Очікують, що у нас буде і грип А, H1N1, і Мічиган, і грип А, Сінгапур, і може бути грип Б, Колорадо. Менше відвідують тих місць, де багато людей. Менше їздять громадським транспортом. Частіше мийте руки. Якщо вже ви захворіли, то вже треба сидіти вдома, не наражати на небезпеку оточуючих. Кахлі Волині 15-18 століття експонуватимуть в обласному краєзнавчому музеї. Виставка складається з керамічної плитки для личкування печей та стін будівель від князя Вітовта до гетьмана Мазепи. Будуть представлені кахлі, виготовлені майстрами найбільших на той час міст Волині – Луцька, Острога, Кременця, Дубна. Відкриття виставки відбудеться сьогодні о 12-й годині.
На цю годину у мене все. Це були новини на UA Рівне. Наступний випуск дивіться о 13:30. А зараз у студії з'являться мої колеги Оксана Жужельська та Іван Трофимчук.